ефір. Зараз перевіримо, іде. Зараз чекаємо. А то щось пише таке дивне. О, все є. Ну що ж, тоді поїхали. Раз у нас все працює, все, ми в ефірі. Зараз. Так. Ну що ж, понеділок, 8 вечора, як завжди, ми з Вадимом Хамахою починаємо розповідати, що ж було того тижня, який вже минув. Але сьогодні, після, да, після 11 атак на Київ за 19 днів, після штурму, після атаки на Дніпро, після... Є гарні новини. Білгородська Народна Республіка почала повстання. Русско-добровольчий корпус разом з Легіоном «Свободна Росія» увійшов до Білгородської області, а наша Білгородська Народна Республіка, і зараз виконує продвіження у глуб території. І це дуже цікава така річ. Але це вже цього тижня, і ми результати цього прориву будемо знати, напевно, наступного вже тижня будемо обговорювати, так? А сьогодні ми почнемо з чого? А сьогодні, ну, як завжди, з тем, які теми були, а потім вже так, можна буде пробігтися по всім темам і вже щось сказати. Тому що, ну, тем дуже багато, і я навіть не знаю, що можна викинути, тому що, ну, така, не такий тиждень був насичений, і взагалі все було, ну, таке напружено, що я навіть не спав цього тижня взагалі. Ну, це таке. Ну, давайте так, по порядку я спробую все зробити. Ну, по-перше, це те, що відбувається в Бахмуті і взагалі на лінії фронту, що... Тому що Бахмут це проблема, і не тільки наша, але й їхня, але й наша теж. І теж така важка, тяжка проблема. Я думаю, що про неї варто розказати. І, ну, і про те, що відбувається навколо, тобто в Кремені, на Сіверському Донці, в Куп'янську, в Авдіївці, Мар'їнці і так далі. А щодо Залужного, яка ситуація, теж треба прояснити, тому що, ну, ніхто не знає насправді, але щось можна сказати. Ну, безумовно, це атаки ракетами і безпілотниками, тому що це було, ну, така гучна подія, принаймні те, що було вчора, це була атака 16 ракетами, як мінімум 16 ракетами, тобто всі... перехопили всього 4 і збили, а 14 ракет впало на Дніпро. Це дуже багато. Далі, станції проти Російської Федерації, чому вони не спрацювали і в який спосіб ЄС, Сполучені Штати, Велика Британія і інші намагаються їх все ж таки, ну, якось упорядкувати. Далі, це підготовка до контрнаступу. Ну, про Бахмут тут теж варто сказати, і про те, що відбувається насправді, постачання озброєнь різних, це Storm Shadow і їх застосування, до речі, безпілотники бойові до 200 кілометрів, бомби Ждам. Ну і, безумовно, ця сама коаліція винищувачів, про яку весь тиждень всі тренділи, і є певна інформація з цього приводу вже. Далі, саботаж Чорноморської зернової ініціативи, так званої, і як це пов'язано з виборами у Туреччині, і на кого поставив Путін. Далі, сакральна жертва перед самітом J7, Global 7, це суддя, так званий суддя князів, ну і всі інші судді, взагалі, що таке суддівська система, треба розказати.
ну, великий бояз Зеленського, який розпочався ще позаминулого тижня, але він тривав і цей тиждень. Тобто він цього тижня він відвідав Велику Британію, зустрівся з Сунаком. Потім за кілька днів він полетів до Саудівської Аравії, потім взяв участь у саміті Великої Сімки. Але всередині ще був саміт Ради Європи. І це теж досить така велика подія, вважаю, тому що вона все ж таки вона відбулася. Далі про Індію. Як вона обходить санкції, і взагалі це така дуже цікава тема. Про неї треба розказати, тому що там є що говорити. Альтернативний саміт, який провів Китай, і взагалі те, що стосується Китаю, і та ж сама Велика Сімка, і як це вплине на Україну. Це теж надважлива тема. Іран. Ще одна тема. Іран – це події цього тижня. Ну, вони були якось там за завісою, за певною, але вони були. Тому що Іран цього тижня на саміті Ліги Арабських Государств, держав, він привів туди президента Сирії Асада, якого там не приймали, але сприйняли. Тому що там є суніти-шиїти, і там є суперечки дуже великі, але те, що на цьому саміті з'явився Асад, це було такий плюх для Сполучених Штатів і Ізраїлю. Це дуже, дуже важлива тема і для нас теж, тому що це стосується Ізраїля, а і те, що стосується Ізраїля, стосується Росії і нас, однозначно. Ну і нарешті це відновлення авіасполучення з Грузією. І взагалі те, що відбувається в Грузії. Я не спеціаліст з Грузії, але я можу дати певні оцінки. Ну, як громадянин України. Вони можуть бути не дуже так, скажімо. Ну, я дивлюсь на цю країну, я регулярно дивлюсь відео щодо цієї країни, я маю на увазі події, що там відбуваються. Але я все ж таки я не спеціаліст. Як принаймні, я не спеціаліст, не експерт, ото телевізійний у будь-якій галузі, і який там розповідає про те, що треба розповідати. Я розповідаю про те, що я бачу. А вже вам вирішувати, чи доречно це для вас, чи лягає це на вашу думку, чи співпадає з вашою точкою зору, чи ні. Це ваша проблема, а не моя. Я просто ділюся власними враженнями, і ось ще раз хочу повторити, що я слухаю трансформатор, як він працює. Якщо він працює так, він працює нормально. Якщо він працює так, або так, то це не нормально. Я намагаюся все ж таки цей звук, ну, цей такий віртуальний звук почути і до вас донести свою точку зору. І отже, давайте розпочнемо, як завжди, з фронту, тому що фронт – це все, про все, що починається, і все, чим закінчується. І цього тижня була така гучне оголошення спочатку Пригожина, а потім президент, так званий Володимир Володимирович Хуйло, він оголосив про те, що Бахмут, Артемовськ, як вони говорять, Артемовськ за все, і вони вже остаточно його захопили. Генеральний штаб України це спростовує, всі речники це спростовують. Я все ж таки зміг зв'язатися зі своїми хлопцями, вони сказали, ну, принаймні на вчора, це що було, що вони ще тримають кілька будівель на південно-західній околиці Бахмута. Тобто, ну, якщо це порівнювати зі Сталінградом, то десь така сама ситуація була, як перед оточенням Сталінградського групування німців.
нацистів, я б так сказав. Тут расисти, там нацисти. Ну, якщо все ж таки це вдасться, то це буде добре. Командуючи сухопутними військами сирський цього тижня не кілька разів був на передовій, або не на передовій, десь поблизу, але він щоразу він говорить, що у українських військ є певні досягнення, що там є навіть перспектива захоплення в кільце самого Бахмута, але з флангу. Я дивлюсь уважно на мапу Deep State, Deep State Live Map. Я вважаю, що вона більш чи менш адекватна. І я не спостерігаю жодного там оточення російських військ. Я бачу, що там є певні у них проблеми на флангах, і там дійсно наші хлопці там щось звільнили, ну не щось, а там десь до 2 кілометрів вони просунулися там в урочище Ступ і в напрямку Іванівського, і трохи там на півночі. І в цілому така ситуація, я б сказав, вона в точці біфуркації. Тобто вона може хитнутися і в ту, і в іншу сторону. І єдине, що можна сказати, що реально Бахмут це став Сталінградською битвою, але набагато довшою, ніж там була. Я б її навіть порівняв би з дуже неславетним В'яземською операцією. Якщо хтось не знає, я вважаю, що вам треба про цю операцію прочитати. Тому що те, що було під Вязьмом в 1941-43 роках, це була пірова перемога Радянського Союзу. І там був такий маршал Жуков, який там поклав майже мільйон, а може і більше, і понад мільйон людей на цій операції. Я хочу порівняти ту операцію радянського маршала Жукова з операцією, якою керувало тут принаймні четверо. І росіяни дуже багато втратили. Втрати дуже великі, наші втрати теж великі, але вони їх не можна порівняти. Вони реально там расисти там втратили. Ну я не можу сказати там 10 чи 5 разів. Ну хтось там може щось рахував, але ж вагнерів це ніхто не рахує, тому що це м'ясо. Їх просто кидають на кулемети на наших хлопців, і вони своїм м'ясом це закривають все. І ніхто не знає насправді, скільки їх там загинуло. І ці втрати, в офіційні втрати російських військ, вони не включаються. І тобто, російське командування рахує, і у них є власний рахунок втрат, а є рахунок реальний. І ось тут ніхто насправді не зможе сказати, скільки вони втратили. І ми не можемо це сказати, і вони не можуть це сказати. Я навіть і той Вагнер сказав, тому що вони просто тупо не рахують людей. Вони їх просто кидають і загинули. Добре, наступні прийде. І вони от таким чином вони продерлися, і вони захопили Солидар, в такий ж самий спосіб вони захопили, їм вдалося захопити до того Попасну, до того їм в такий ж самий спосіб вдалося захопити від Попасну цей весь великий шмат нашої території аж до Бахмута, тобто Бахмут, Солидар і потім сам Бахмут. І взагалі вони там вже дійшли там на північ, майже пів дороги до Сіверська і до Слов'янська. Але їх таки зупинили. І фронт останніми днями чи тижнями навіть він стоїть на місці. Ну я можу сказати, тому що просування там на 1 чи 2 квартали в місті це реальне якесь досягнення. Але я хочу сказати основне, поставити на що Бахмут реально як місто, він просто сакральний. Я б сказав. Але він не є чимось таким, за що треба триматися там, я не знаю, зубами.
Тому що далі йдуть кілька ліній оборони, і вони реально міцні. І якщо це все ж таки, ну, ми вийдемо з Бахмута, я не вважаю, що це буде якоюсь там, ну, трагедією з одного боку. З іншого боку, те, що трапилося, те трапилося. Вони втратили дуже багато резервів і свіжих резервів, зокрема. Вони втратили, ну, напівбоєздатно, але ж це теж м'ясо, яке стріляє. Вони витратили там безліч снарядів, кілька мільйонів снарядів вони витратили туди. І результат, ну, це просто баг. Якщо вони там переспрасувалися, наприклад, вони там Соледар захопили там за, ну, за тиждень там з гаком, да, там за, ну, за два тижні вони захопили Соледар, то з Бахмутом вони зав'язували, і ця битва триває вже скільки? Вже, ну, понад півроку реально. Тобто це, я вважаю, що це пірова перемога, тобто перемога, яка коштує дорожче, ніж поразка. І це, тобто вони витратили свої резерви, багато резервів, зокрема, вони витратили дуже багато техніки. І не тільки там, вони витратили багато техніки ще й в Маріїнці, вони витратили дуже багато техніки в Вугледарі, вони і навколо Авдіївки вони витратили дуже багато техніки. Тобто у них зараз, хоча у них наповну працює військово-промисловий комплекс, тим не менш у них немає свіжої техніки. Вони її відновлюють. Ця відновлена техніка, вона їздить, вона стріляє. Снарядів ще вистачає, їх реально вистачає. Те, що там скаржився так званий Пригожин, цей повар Путіна, він, ну, цей такий, ну, така сльоза така, ціну собі набивав. І реально він собі ціну набив. Тобто він зараз, ну, якщо в новинах, то він, ну, якщо не номер два, да, номер один, то номер два так точно. І він там став, ну, герой Бахмуту, він захопив Бахмут, захопив Артемівське, це наш, Артемівськ наш. І головне, воно захопило Артемівський завод шампанських вин. Ну, це головне. Тобто для них це саме класне. Там, ну, реально, я не знаю, там, чи встигли вивезти ці вино чи ні, але щось в них там залишилось. Я так вважаю, що вони там це п'ють, там, святкують. І вони будуть, там, Путін їх нагородить там чимось там, і вони будуть такі переможцями. Певними переможцями. Але я сказав, що чого коштує ця перемога. Як на мою думку, це все ж таки це пірова перемога. Так, що ще? Минулого тижня було певне загострення на півночі Луганської області і на, ну, тобто, і одномоментно на сході Харківської, Харківщини. Це в районі Куп'янська. Там сконцентровано, там туди перекинуто кілька свіжих підрозділів, ну, батальйонів і полків навіть. Тобто там з'явилася певна сила. І ця певна сила була досить непогано озброєна. І вони протягом тижня, вони, ну, з того, що я знаю, вони захопили село на околиці лісу, там ліс великий, село Максютівка. Це село, ну, я не можу сказати, що воно стратегічне, але, ну, як для нас, це все ж таки втрата. Тому що село в лісі – це не село на околиці лісу. Там є певні нюанси, там є, там, є місцевість, там треба дивитися. Але те, що ми втратили це село. І чи є там перспективи якісь, я не знаю. Як на мене, вони можуть бути, але поки їх нема. Така ж сама ситуація, як і принаймні і на Лиманському напрямку, де вони сконцентрували, ну, дуже великі сили, і там є міцна підтримка така авіації і всім таким іншим, і артилерія там працює навіть більше, ніж в Бахмуті. Але
ні Невське, ні там, ні... Я не говорю вже, що вони там не дійшли до Ямполівки там, чи до Ямполя. Вони взагалі там застрягли в лісництві, в лісу. І вони там стоять. І наші хлопці там відбивають майже всі атаки, як принаймні із іншого боку Сіверського Донця у Білогорівці. Там є така, є таке село, на, за яким з північної сторони на лівому березі Сіверського Донця свого часу там перед переправою там дуже багато техніки російської було знищено. Ну, це було ще влітку минулого року. Але от така, таке село Білогоряка, воно теж стоїть, я не знаю, як скала, і вони не можуть його взяти знову. Вони його коли взяли, а потім вони їх там відкинули, і вони знову його взяти вже не можуть. Там нема Вагнера, безумовно, але там є штурмові підрозділи. Ну, там є таке, є нормальна озброєність штурмові підрозділи, але взяти вони його не можуть. Така сама ситуація уздовж траси Лисичанськ-Бахмут. Ну, треба мапу дивитися, але тут таке, подивитися. Там теж було певне загострення, вони знову, росіяни знову намагалися прориватися у напрямку Григорівки і Сіверська через Івана Дар'ївку і через Спірне село. Але їм це не вдалося. Ну, не вдалося, але ж загострення там було. Тобто, ситуація на лінії фронту, вона така динамічна, щоб ви розуміли, що немає такого, що окопна війна. Це було таке певне, що схоже на окопну війну, але це вже на півночі Луганської області. Так, далі. Що далі? Що далі? Далі у нас Константинівка, Костянтинівка, Нью-Йорк і Авдіївка. Певною мірою їм росіянам вдалося пробитися до Константинівки. Вони зав'язали на підступах до сел, які там в околиця Константинівки. Вони Притечина і Біла Гора, вони зав'язали там бої, але вони туди не йдуть. Тобто вони там теж зав'язали. Така сама ситуація в Нью-Йорку, який стоїть, як був Нью-Йорк, так і стоїть Нью-Йорк. Вони не змогли його взяти. Штурм Нью-Йорка не вдався. Але ж ця оця агломерація Костянтинівка, Торецьк, Нью-Йорк і Авдіївка, вона все ж таки теж динамічна ситуація. І вони намагаються, ну, вони намагаються взяти Авдіївку, тобто відтиснути наші сили від Донецька, Авдіївку і взяти Мар'їнку. І на північ від Донецька теж там розчистити в Первомайськ. Що їм вдалося протягом тижня? Вони трохи наших хлопців посунули на північ від Авдіївки в Красногорівці. І там, ну, вони реально там просунулися десь на кілометр, на півтори, на два. Але потім була контратака, і наші там хлопці нормально їх там добряче їх вдарили по ним, і техніки вони кинули і побігли. Там попалили багато техніки, і вони знову почали там перегрупування. Тобто треба все ж таки і особовим складом поповнити, і все таке інше. Ну і останнє – це те, що відбувається в Мар'їнці. Мар'їнка – це така сама ситуація, як в Бахмуті. Тобто там штурмують її великими силами, але дійшли до, ну, міста вже немає. Щоб ви подивилися, якщо ви подивитесь наразі на відео або на знімки, на світлини, які зробили хлопці з наші хлопці, які оборонять Мар'їнку, то ви побачите, що міста вже немає взагалі. Там навіть від тих там трьох поверхівок, які там були, там трьох-чотирьох поверхівки, там, ну, це велика забудова у них була. Взагалі це, ну, таке містечко, 10 тисяч до війни там було людей. Там 10, може 12 тисяч там вже було людей. Зараз там немає нікого взагалі. Там пустеля і там нічого немає. Але вони стоять в центрі і вони нічого не можуть навіть просунутися.
Це напрямок на Запоріжжя, і він дуже важливий, але там їм там нічого не світить, тому що вони там стоять, і всі штурми, і попри там дуже потужні обстріли, дуже серйозні атаки з повітря, там ракетами їх наші хлопці там закидують. Але тим не менш наші хлопці там стоять, і вони і вся ця кодла зав'язла в Мар'їнці, і вони надалі вони не просовують. Цього тижня було трохи для нас була така неприємна подія, коли ракета прилетіла там до Добропілля. Ну там було повідомлення, може ніхто не звернув уваги, але ми втратили, все ж таки ми втратили склад, великий склад боєприпасів. І тобто, ну це ні жодним чином не вплинуло на ситуацію, але ну, це неприємно. Так само, як і ситуація в Павлограді, де ми теж щось втратили. Ніхто не зможе сказати, що, тому що ну, я не генштаб, і я не можу навіть оцінки якісь робити, але ну, вони там влучили, і детонація була дуже велика. І ще один склад ми втратили цього тижня, це в Хмельницькому. Ну, це теж вже не, це вже не така, не, вже не тайна. Вже, ну, це треба вже визнати. Тобто вони влучили, мабуть, вони влучили все ж таки в потяг, який там віз, якісь там снаряди чи ще щось. І це знову ж говорить про те, що є потужна агентура, яка стежить за нашими просуваннями, за нашими перекиданнями техніки боєприпасів. Всюди є очі, і ці очі ми не заплющимо. Тобто є такий тихуни, які там сидять і просто там наглядають. І ми не можемо нічого з цим зробити. Тобто, ну сидить і сидить, воно в вікно дивиться і рахує там, скільки вагонів проїхало там, де ці вагони стоять і так далі. Тобто, ну таке. Ну, безумовно, цього тижня було, минулого тижня, точніше, було там спіймано 4 людей, там, одного в Миколаєві, одного в на Рівенщині, хтось там на Харківщині і одного в Запорізькій області. І ну це ті люди, які реально здавали. Вони такі, вони ніхто, вони порожні місця. Вони за Путіна, за Сталіна, там, за Родину, за що там ще, я не знаю, у них там голова. Але вони реально здавали наші позиції, вони там здавали. Я вважаю, що сьогоднішній удар вночі по Дніпру теж був спланований такими людьми. І хто ці люди? Ну, СБУ працює, але працює, воно ну, не може всіх вона виявити. Тим більше, що ці люди могли бути законсервовані там, ну, роками вони сиділи і нічого не робили. А потім до них прийшли і вони стали працювати. Тобто, ну, ситуація така. І те, що ми знищуємо склади боєприпасів, аналогічно, вони теж вони закидують нас ракетами, і ці ракетні атаки, що б там не говорили, Київ ми прикрили. Ну реально прикрили. Тобто, всі остання атака на Київ вона завершилася нічим. Вони змінили тактику. Росіяни змінили тактику. Вони наразі вони застосовують кілька хвиль. А так, ну якщо ви там дивитесь, там вікно ви можете побачити. Тобто спочатку йдуть дрони розвідувальні, потім дрони камікадзе, потім ракети, потім знову дрони камікадзе, потім розвідувальні, а потім ще ракети або дрони камікадзе. Ну так було так само, як було і в Дніпрі, принаймні. Тобто було кілька хвиль, було кілька запусків з різних боків. Із стратегічних бомбардувальників, із Донеччини летіли дрони камікадзе, із Чорного моря летіли крилаті ракети. Тобто вони били з різних сторін. Тобто вони єдиний спосіб пробити нашу протиповітряну оборону – це масований удар. І ось коли нам розповідали там Арестовичі, там Хуйло Арестовичі, чи там, я не знаю, там Жданови, там Шіфте, що все ось уже закінчується у них ракети. Ні, ракети не закінчуються. Реальна ситуація, ну, вже оцінки вже є, і оцінки з російського боку я їм довіряю, так скажемо. Це від 60 до 80 ракет на місяць вони виготовляють. І ці ракети різні. Тобто вони виготовляють і калібри, вони виготовляють і Х-101,
Вони виготовляють і іскандером, і крилаті ракети, і балістичні. Ну і безумовно, у них кілька тисяч, ніхто не знає скільки ракет для комплексів С-300, це теж балістичні ракети, ну вони не балістичні, вони протиповітряних цілей, але вони з них знято запобігач, який знищує ці ракети в повітрі. І тобто вони можуть їми стріляти і бомбардувати наші міста. І ось цими ракетами С-300 вони закидували буквально все. І у нас кілька ударів було по передмістям Харкова, майже по всім містам Донецької області прилетіли, до Запоріжжя прилетіли С-300. І хтось там сказав, що вони летіли і до Києва, я не знаю, я не можу це підтвердити, але, мабуть, С-300, ну, мабуть, до Києва могло і долетіти. Тобто, ну, така от ситуація. Тобто, вони комплексно нас атакують. Ще одне. Те, що нам говорили про те, що у них немає безпілотників бойових, ну, ланцети працюють. От що б там вам не говорили, хлопці на лінії фронту, вам якщо ви спитаєте щодо ланцетів, вони скажуть, що це ефективна зброя. Реально ефективна, вона працює проти нашої техніки, навідні, зокрема, гаубиць, САУ і так далі. Тобто, чому у нас стільки на ремонт техніки йде до Заходу? Тому що. Частину цієї техніки буде ремонтуватися на спільному підприємстві «Укрмаронкраду» з «Рейнметалом». І я маю надію, що все ж таки воно буде ремонтуватися, тому що у «Рейнметала», у німецького концерну, понад 50% акцій цього спільного підприємства, і операційне і фінансове керування цим підприємством буде у німців. Тобто я вважаю, що це все ж таки ремонтуватися буде. Їхня техніка, принаймні, ремонтуватися буде. Далі. Ну, що я можу сказати? Щодо оцих ударів. Шахеди, оці ударні дрони. Цього тижня була інформація про те, що іранці приїхали до Білорусі. І вони там вивчають разом з росіянами можливість налагодження там виробництва шахедів. І я вважаю, що це може бути цілком, тому що вони контролюють майже все. І якщо це буде так, то вони будуть там збирати, можуть там десь там в Енгельсі чи в Саратові. Для на запчастини комплекти виробляти в Білорусі. І це співпадає з вояжем, колись там 4 чи 5 місяців тому, коли їздив до Ірану наш бульбенфюрер Лукашенко. Я вважаю, що про це могли домовитися і про виготовлення цих безпілотників. Ці безпілотники, безумовно, вони дешеві і вони знову прилетять до нас. Тобто нам треба готуватися довгої війни. Реально це так. Тому що навіть якщо ми там, у нас буде там контрнаступ, ми там все звільнимо, то ракети будуть прилітати все одне. І що б там не говорили, ну вони будуть прилітати. І ракети, і безпілотники, і нам потрібна протиповітряна багатошарова оборона. Тобто вона має бути з трьох шарів складатися за класичною технологією, вона має складатися там дальнього радіусу, середнього радіусу і ближнього. Тобто, і плюс мобільні групи, які там збивають там з кулеметами. І так далі. Тобто от така система протиповітряної оборони – це для нас, як от для Ізраїля залізний купол, для нас буде, це буде основною задачею, принаймні, на кілька років наступних, тому що якщо цього не буде зроблено, то ми будемо щодня страждати, як скільки? 11? Нальотів було на Київ. Вчора, наприклад, було там, якийсь там безпілотник розвідувальний збили на Київщині.
Тобто все ж таки все літає. Тобто вони готуються. І в Чорному морі вони тримають, ну скільки там? Там зараз три носія ракет «Калібр». І там сумарний їхній залп 12 ракет. 12. Ну, принаймні те, що я бачу. 12 ракет. Але, тобто, всі ці ракети можуть бути застосовані, їх може бути застосовано і так само разом з шахедами і з Х-55, Х-101, вони можуть бути застосовано до будь-якого міста. І, зокрема, наприклад, під час нашого контрнаступу. Тепер. Санкції, які не спрацювали. Яким чином вони ці ракети виготовляють? Тобто, якщо нам Інститут судових експертиз київський говорить, і я їм довіряю цим людям, що ракети, які прилетіли останнього разу до Києва, вони, їх було виготовлено в березні і навіть в квітні, то ви можете зрозуміти, що для того, щоб їх виготовити, для них потрібні комплекти, компоненти. Так оці компоненти, вони складаються з багатьох пристроїв. І ці пристрої привозять з Заходу. І ось тут є купа можливостей для Росії завести ці комплекти, завести до Росії. І вони користувалися чим? Вони користувалися тим, що через Росію Європа, принаймні, вона відправляла транзитом, навіть через країни Балтії, вона відправляла транзитом до країн Середньої Азії і навіть там до інших країн, до Пакистану, вона відправляла транзити. І оці транзити, вони губилися десь посередині, десь в Росії. І оці в цих постачаннях були в тому числі, зокрема, і компоненти. Оці, які потрібні для ракет. І Захід почав так от чесати репу і все ж таки з'ясував, що є певні перевізники, є певні варіанти. І першим кроком вони спробували, ну, вони принаймні планували заборонити геть усе. Тобто весь транзит, весь експорт до Росії. А потім що? Потім, ну, хтось там Філіпси всякі там, Ашани, ну, ви розумієте, там Декатлони, вони там працюють, їм треба туди завозити товари. Ну, немає санкцій, можна завозити. І ось вони таке, до речі, там ще вся фармацевтика туди йде. І яким чином це припинити? Ну, можна перше, можна зробити, заборонити весь експорт, але не дали. А друге, це заборонити транзит. Ну, от не можна транзитувати будь-які товари через Росію. Не можна. До країн там, до Казахстану, до країн Середньої Азії, до Вірменії, до Грузії, там, до Азербайджану навіть. Не можна. Тому що, ну, от десь загубиться цей вантаж, в якому є мікросхеми, безпілотники, там, ну, коптери, все таке інше, там багато чого. І якщо там подивитися на всю цю систему, то вона була побудована дуже потужно. Вони її будували, вони розбудували її принаймні десь місяці 4 вони її розбудовували. І вони її зробили, вона працює, реально працює. Тобто там, наприклад, безпілотників імпорт в Росію, точніше так, експорт до Казахстану безпілотників в 2021 році був 0, а в 2022 році склав на 5 з гаком мільйонів доларів. Це відкриті цифри. А наскільки насправді, ніхто не знає. Так ось, безпілотники DJI, які не Китай офіційно не постачає до Росії, вони попадають туди через країни Середньої Азії, зокрема через Казахстан, через Вірменію, через Туреччину, до речі. І все це йде до Росії таким ланцюжкам. І це дуже класно. Це дуже класно працювало. Тому пакет санкцій, от те, що у нас говорить, там пакет санкцій, такого те, де все немає там санкцій проти
алроси російських алмазів, немає санкцій проти ядерної галузі Росії. Але головне припинити оце постачання компонент для ракет і безпілотників. І оце це 11-й пакет санкцій, я вважаю, якщо його буде ухвалено, і такий же саме аналогічний пакет санкцій буде ухвалено Сполученими Штатами і Великою Британією, і Японією, ну, тоді вже буде набагато гірше з постачанням. Але ж постачати все одно будуть постачати через Об'єднані Арабські Емірати, будуть постачати через Індію, а потім ще ланцюжком через інші країни. Але це ж буде. Але це буде а, дорожче, б, це буде довше. І в, це буде не завжди це прийде. Тобто отака ситуація з пакетами санкцій. І те, що було оголошено цього тижня пакети санкцій, там Велика Британія, вона навіть проти частки ядерної галузі, вона оголосила санкції і навіть почали говорити про часткову заборону експорту алмазів, імпорту, точніше, алмазів російських, необроблених. То це вже, ну, принаймні, якесь просування. Тобто, отака ситуація. Ракети летять. І потрібна протиповітряна оборона. І коли нам говорять про те, що ось там Сполучені Штати нам постачають те, друге, третє, четверте, ну, я вважаю, що вони постачають по списку, вони постачають те, що наші просять. Те, що просить політичне керівництво, воно просить на перспективу, і воно працює, наразі воно працює правильно. Оця хуцпа, якою давили з самого початку, коли просили там все, вона спрацювала спочатку на гаубицях, потім з'явилися РСЗО «Хаймарс» і інші ракети до них, потім з'явилися танки, і зараз з'явилися все ж таки літаки. Їх поки немає, але танки вже в нас. Розумієте? Тобто оце крок за кроком вони все ж таки дотискають. Тому що все, на чому побудована вся ця система стримань і противаг, вона була побудована на ядерній загрозі, яку там на ядерній бомбі, якою президент Путін, там Володимир Володимирович Хуйло, регулярно нам їм погрожує. І він досі їм погрожує. Вони говорять, там у нас є такий Посейдон, але коли наші збили за допомогою комплексу 80-х років Петріот, вони збили так звану гіперзвукову ракету, з'ясувалося, що все ж таки ця вундервафля, вона не така, як було описано. Тобто, якщо там подивитися на технічні характеристики оцієї там торпеди, так званої Посейдон, то можна з'ясувати, що ну не все так добре. А, до речі, на минулого тижня ФСБ все ж таки заарештувало розробників цих ракет «Калібр». Не «Калібр», ракет «Кінжал». Так званий гіперзвуковий. За що? За те, що вони передавали технології кому? Китайцям. Тобто, ну все добре вони, все добре, все класно. І ми на це можемо так, з огляду на це, нам все ж таки, нам, як частка системи протиповітряної оборони, нам реально потрібна авіація. Тобто, ну, Міг-29, вони нормальні літаки, але це третє покоління, ну, хоча б те четверте. Чому четверте покоління, чому я вважаю, що минулого тижня був прорив? Тому що ми отримаємо все ж таки платформу. Що таке платформа? Це як сушка платформа. Тобто можна підвішувати під F-16 під винищувачі, можна підвішувати там будь-яке озброєння. Тобто крилаті ракети, бомби, керовані бомби GDAM, можна там ще там ракети повітря-повітря, ракети повітря-земля, ракети там, ну, протикорабельні, протирадіолокаційні. Будь-які ракети можна підвішувати. І оце, якщо для Міг-29, для кожна ракета це проблема, то для F-16 можна ціпляти будь-що.
Тобто можна брати будь-які ракети, будь-яку зброю і чіпляти її на F-16. І вона буде працювати. От саме тому ці проблеми F-16, вона така велика була. Чому нарешті тільки на саміті G7 президент Байден все ж таки сказав, що так, він дозволив експорт літаків партнерами. Але от ми не постачали, тому що у нас не вистачало грошей, яким нам дав Конгрес, і ми не можемо це зробити. Це брехня. Чому брехня? Тому що ленд-ліз, закон про ленд-ліз, який був підписаний у травні минулого року, дає президентові Байдену надзвичайні повноваження, принаймні для того, щоб постачати ці літаки, наприклад, ці літаки зі складів армії США. Те, що було після оголошення про ці літаки, ну, на болотах там був дикий вій. Вони там сказали, ось, це така, це перетин будь-яких червоних тачок неправда. Їх більше задратувало те, що ми отримали ракети Storm Shadow. І коли про них оголосили на початку минулого тижня, то вони вже, їх вже було застосовано в той самий день, як про постачання цих ракет сказав спочатку міністр оборони Великої Британії Уоллес, а потім прем'єр-міністр Сунак. І того ж дня вони були застосовані успішно по казармам в Луганську. І вони зараз вони прилітають туди, куди треба. І ми все ж таки ми викошуємо це там частково хоча б, але так само. Тепер те, що стосується Угорщини. Є така дуже неприємна для нас річ. Справа в тому, що нам Євросоюз, як і Сполучені Штати, він нам трансами з Європейського так званого фонду миру відправляє гроші на закупівлю якогось озброєння. Ну, наприклад, на компенсування, наприклад, постачань з Німеччини. Там було оголошено на 2,7 мільярдів євро, було оголошено допомога. Такою частка цих грошей буде покрита за коштом Європейського фонду миру. І ось ця Угорщина, оцей там Сіярта і, ну там не тільки Сіярта і Орбан, там ця ціла кодла така от проросійська. Вона сказала, ми не дамо дозвіл на це. От взагалі ми не дамо на це дозвіл. Чому? А тому, що цей фонд миру має бути застосований для операцій за межами Європи. А тут якось це поблизу вже. І от треба там на якісь там кошти на Західні Балкани, тому що там така ситуація на KFOR, на місію. Там треба ще на Північну Африку, там треба ще, і на Україну там немає грошей, взагалі в Україні не треба давати грошей. Але все ж таки я вважаю, що їх дотиснуть, і ми це постачання ми отримаємо. Насамперед нас цікавлять зараз, з огляду на контрнаступ, нас цікавлять боєприпаси. І оці боєприпаси, це 500 мільйонів євро, які ми маємо отримати з Європейського фонду миру, ми зараз не отримуємо, тому що Угорщина їх заблокувала. Але я все ж таки я вважаю, що їх дотиснуть, якимось чином їх заборону їх обійдуть. Так, все, це підбили. Так, що ми можемо ще сказати? Ну, про F-35 я сказав, про відмазки я сказав. Що таке, що F-16? Треба ще сказати. F-16 – це винищувачі четвертого покоління. Це не F-35. Винищувачі п'ятого покоління, які не надали Туреччині. Це четверте покоління. Але це такі самі літаки, як Су-34, наприклад. Ну, вони там говорять, що це там 4++++, але насправді це четвертого покоління літак. І літак Су-35. Міг-35 і Су-34. Оці винищувачі останнього покоління, які мають достатній захист і все таке інше. Тобто у нас з'являється авіація, яка може на рівних воювати проти винищувачів і
універсальних винищувачів російських. І це дуже добре. От чому F-16? Я не говорю про F-35, я говорю хоча б F-16. Тому що всі це, Єврофайтер, Тайфун, Гріфен, вони всі 4 мінус. Ну, 4, але все ж таки вони, я вважаю, за характеристиками, за російські. Але це буде, ну, принаймні, рівні. І це вже надихає, тому що рівність це вже великий плюс. Тому що МІГ-29 проти Су-34 – це ніщо. Тобто Су-34 бачить МІГ-29, коли той злітає. А коли він злітів, вже можна отримати ракету. Все. Закінчую. Наступне. Чорноморська зернова ініціатива і експорт агропродукції. Це дуже велика була тема, і я дуже багато говорю, я перепрошую, я вже довго говорю, але не можна, багато було подій цього тижня. Чорноморська зернова ініціатива. Все ж таки дотиснув, я би так сказав, не дотиснув, а попросив Ердоган Путіна для того, щоб Ердоган переміг на президентських виборах, він попросив його подовжити цю ініціативу ще на 2 місяці. І Путін, я думаю, що він так зубами там поскрипів, і він сказав, давай. І це було фактично демонстрацією того, що Путін реально підтримує Ердогана. І це все всі відчули. І він сказав там, що ми будемо і далі розвивати, і взагалі ми не будемо чіпати там ні про які санкції не йдеться взагалі, ми будемо співпрацювати, і все буде дуже добре, коли я прийду до влади. Його супротивники там за півтора тижні будуть другий тур виборів. Він програвав 5% і програє з урахуванням того, що третій конкурент, який взяв 5% на виборах, він відмовився на користь Ердогана. Тобто ми маємо, я так думаю, на відсотків на 90 Ердоган вже переміг. Тобто ми маємо Ердогана імператора. Він там шаха, падішаха, я не знаю, хто він там султан, ким він себе там бачить. Але він залишається. І він залишиться. Я вважаю, це моя оцінка. Я думав, що хоча б щось, якщо б опозиція висунула конкурента, не конкурента, а того, якого там двинуло на віце-президента, тобто мера Стамбула, який двічі переміг на виборах, тоді можна було про що говорити, і тоді б курс на НАТО і ЄС був би цілком, так скажемо, реальним. За Ердогана ані НАТО, ані ЄС, наприклад, там нам з НАТО там не нас там в НАТО не бачили. Про це сьогодні, до речі, сказав Шольц. З огляду на безумовно, і з огляду на Угорщину і на Туреччину. Так, тепер що закопано в вимогах Путіна? Що вимагає Путін? Конкретно, колективний Путін. Від всіх учасників цього зернової ініціативи. Він фактично шантажує Південну Азію, Південно-Східну Азію і Африку, він шантажує цінами на зерно. Якщо ця ініціатива закінчиться, вона ціни злетять. Якщо подивитися на об'єми, на обсяги експорту, який експортує Росія агропродукції, то вона протягом щомісяця вона зростає. І вона вже набагато більша, ніж українська. Тобто вони експортують дуже багато. І розмови про те, що нам там заважають там те, друге, третє, ба більше, вони продають ще і крадене українське зерно. І вони куди її продають там? Куди його продають? До Сирії і далі, тому що там транзит є теж. Вони продають її до Туреччини, це зерно, і Ердоган, до речі, так, це. І все.
Скільки там вже суден було затримано? Там 3 суди, да? А насправді їх багато, набагато більше йде там через Севастополь, через Бердянськ. І отака ситуація. І Путін вимагає від України для того, щоб він ще раз подовжив, вже після виборів, коли там через за 2 місяці, для подовження він вимагає відкрити транзит аміаку з санкційного аміаку, з підсанкційного Тольяттинського заводу до Одеси, транзитувати всі території України аміаком проводом, транзитувати аміак. Аміак – це вкрай небезпечна речовина. Якщо там буде щось, то це буде... І щоб ви розуміли, що ця труба проходить через всю Україну. Тольятті, Горлівка, Одеса. І вона проходить через зону активних бойових дій. Якщо це щось туди влетить, то мало не буде нікому. І це там територія може бути України, і в будь-яким, хоча труба закопана у землю, тим не менш можна щось таке велике, важке пустити. І воно буде, і все це там облако, там хмара, оця, вона підніметься вверх і отруїть все, все навколо. Тобто вони вимагають це. Ну плюс це не все. Не плюс не просто транзитувати до порту Південне, а ще й відвантажити. Тобто це заборонено взагалі там всіми санкціями. А вони хочуть це відновити, щоб вони транзитували цей аміак. І щоб, от, щоб у них все було добре. Плюс зняти, скасувати санкції проти Россельхозбанку, через який там йдуть всі платежі за сільгосппродукцію. Тобто наразі вони там обмінюються факсом. Щоб ви розуміли, це на такому рівні. Тобто платіжки йдуть факсами. А вони наполягають на тому, щоб знову долучити цей банк до системи SWIFT і через нього ганяти свої гроші. Плюс там запчастини для сільгосптехніки, які зараз теж під санкціями, вони їх не отримують. Плюс там ще плюс. І наразі така картинка вимальовується. Що він хоче? От коли Ердоган переможе, він буде знову викручувати руки. І зараз він через своїх так званих експортерів він заборонив транзит до порту Південне. Тобто судна до порту Південне Балкери не йдуть. Це найглибший порт з Великої Одеси. І туди судна не йдуть. Йдуть тільки на 2 порти, на Чорноморський, на Одесу. Все. Тобто ось така ситуація з цією ініціативою. І ще одне. Зерно, яке йде через ці порти, оцим зерновим коридором, це все зерно, я підкреслюю, все, без виключень, належить агробаронам. І ці агробарони гроші за експорт до України не повертають. Чому? А ви подивіться, будь ласка, на статистику торгів на міжбанківській валютній біржі у Нацбанку, які він публікує щотижня. І ви побачите, що скільки Нацбанк купує валюти. Так ось, якщо там до війни він купував там 300, 200, 400 мільйонів доларів на день, то зараз на тиждень Нацбанк купує 7-10 мільйонів. Того тижня було 15 мільйонів, ну це було там забагато. А насправді, ну щоб ви порівняли, там, тобто мільярд доларів проходить, чи 15 мільйонів. Де ці гроші? Вони десь у кишенях у цих агробаронів, вони залишаються там, за кордоном. Тобто оцей транзит, це теж це зернова ініціатива. З одного боку, це розвантаження наших елеваторів, а з іншого боку, це диверсія проти економіки України, тому що агробарони працюють на себе. Ну, щоб там про податки я не хочу нічого говорити, тому що там схеми майже всі сірі. Ну і таке все інше. Ну от ось так. Тобто тут багатошарова операція проти України. І коли нам говорять про те, що це... І нас ще цим шантажують. Ви розумієте? І оці чиновники, які там Міністерство великого крадівництва імені Кубракова, інфраструктури там відбудови всього такого іншого, що Міністерство сільського господарства, вони орієнтовані тільки на агробароні, на те, щоб вони отримували надприбутки.
Тобто це схема. І оця схема, вона працює. І навіть цією схемою нас шантажують. Все. Я цю тему закрив. Наступна тема. Давайте про Князєва. Князєв – це теж. Минулого тижня було заарештовано Князєва і адвоката, який передавав йому гроші. За винесення Верховним судом, великою колегією Верховного суду, винесення рішення на користь олігарха Жеваго щодо його групи фінансовий кредит. І вони там, ну така оборудка була дуже хитра. І там реально, якщо подивитися, там нема за що було боротися, тому що там і Єжаку зрозуміло, що там відбувалося. Але насправді там було набагато все гірше. Там вони просто назвали чорно-білим, і Верховний суд ухвалив таке рішення. Так ось, колегія 18 суддів. 18 суддів Верховного суду. Тобто, ви розумієте проблему? Проблема не в Князєві. Проблема в системі. Тобто, вся судова система і всі ці оці так звані реформи судової системи, що спочатку Януковича, потім Порошенка, потім Зеленського, всі ці так звані реформи, вони от цьому Князєві вони замкнулися. А там були схеми з Грановським, там були ще купа схем була. І там були схеми, і там були схеми, і зараз там схема з Вищою радою правосуддя. Там багато чого. І ще там вплив на Вищу кваліфікаційну комісію суддів, і там все. Але, щоб ви розуміли, це перша справа щодо от судді такого рівня. І якщо суддя спокійно бере там 2,7 мільйонів доларів, до речі, знайшли не все. Таке ще. 2,7 мільйонів доларів. Таких подстаків взяв ці гроші. І він це відпрацював на всі 100%. Розумієте? І нам говорять про те, що у нас там до нас мають зайти там інвестори якісь і щось там нам дати, там відбудовою там займатися. Такими судами можна віджати будь-що. І вони це доводять крок за кроком. Ви вважаєте, що якщо пішов Князєв, там не такі інші сидять? Там такі самі. І щодо Князєва, до речі, були дуже багато запитань щодо його доброчесності. Але його все одно призначили, тому що він молодий такий, імпозантний, красивий такий, да? І гроші там брав нормально, і все в нього було добре. І ось, ну, великі гроші людину портять. І я вважаю, що які б там гроші не платили цим суддям, так званим суддям, вони все одно будуть працювати так, як працює система. Вони поки не бояться, вони безкарні. Я вважаю, що після саміту G7 Князєва потихесеньку в ліс він потихесеньку піде. Я так вважаю. Як було так само, як було з податківцями, ви ж пам'ятаєте цю систему там з вертольотами, який там організував цирк Аваков, чи з мадам, яка з київської податкової, яка там собі замовляла там те, друге, третє, четверте, там, ну, там брильянти. Да, діаманти і все таке інше. Все в нього було. Хочу стати. І от так у нас така сама ситуація з Князєвим. Тобто це сакральна жертва, я вважаю, що це сакральна жертва, яку показали, що ми боремося з корупцією. Насправді корупція ніхто не бореться, тому що з корупцією не треба боротися, її треба викорінювати, а не боротися. Боротися може будь-то. І боротися можна завжди. А викорінювати ніхто не бажає, не має бажання. Ну, але ж від такої проява така. Так, далі. Все. Великий вояж Зеленського я сказав. Тепер про поїздку до саміту G7. Давайте так. Я дуже швидко це скажу. Я скажу так. Лідери, коли він приїхав, ну, спочатку це було так, ну, все в тумані, і поїде, не поїде, ніхто не розумів, я сам не розумів, тому що так званий секретар РНБО Данілов там говорив там 10 раз різні речі, а потім він все ж таки полетів. Тобто його запросили на саміт прем'єр-міністр Японії Кісіда, і він скористувався цією можливістю. І ось цей саміт, що він продемонстрував? Перше, те, що Зеленський був в центрі уваги.
для нього це ну, було, ну, я так, для актора, я вважаю, це було для нього ну, найвищим визнанням. Якщо його світові лідери слухають і слухають те, що він промовляє, а він навчився говорити, і з, якщо вивчити те, що йому написали спічрайтери, то він буде, ну, це як чат GPT, розумієте? Поставив питання, отримав відповідь. Тобто навчена мапа, вона може говорити будь-що. І я нічого не хочу сказати, але от та сама команда Зеленського, вона реально продавила кілька важливих для України рішень. Я нічого не можу сказати. Я дуже погано до них ставлюся. Я вважаю, що вони, ну, вони мотва. Але якщо порівняти команду Зеленського з іншими, я просто хочу для це в порівнянні, то інші ще гірше. Тобто навіть ці крадії там, да, там оці там, я не знаю, вони узурпатори і все таке інше, вони краще за європейських і за лідерів, і за і навіть за того ж самого Байдена. Тобто Зеленський на цьому фоні виглядав достойно. Тобто він диктував порядок денний саміту. І саміт був присвячений саме проблемам, які пов'язані з Україною. Він поставив це на порядок денний. Це, безумовно, це досягнення, велике досягнення, тому що ніколи для України, ніколи Україна до такого рівня не доходить. Ніколи. Це завжди. Зовсім. Але я вважаю, що Зеленський, я це пишу регулярно, Зеленський, якщо б на його місці був хтось, наприклад, ну, наприклад, Порошенко, то його так само приймали, тому що це обличчя України, яка воює з ворогом, який набагато сильніший за неї. І вона воює, реально воює за демократію, за наші цінності. І ось це представник українського народу. І всі ці оплески, всі ці вітання і все таке інше, ну, що б там не говорили, їм приємніше спілкуватися лідером цим, їм приємніше спілкуватися з Зеленським, тому що він молодий, він такий пихатий, він такий, ну, більш-менш відкритий, він може там, він, ну, він простий хлопець, він так себе ставить, оцім там в толстовці, да, там, чи в чому ще, і в цей в кедах чи в кросовках. Він як школяр. Тобто його можна там чомусь повчити, йому там можна там. Ну, він свій хлопець, розумієте? І це добре. Тому що для України це добре, реально. Поки не стали ставити запитання щодо розкрадання грошей платників податків. І тоді вже, ну, до цього вони вже готові. Вони готові красти. Вони готові були завжди, і завжди команда Зеленського готова красти завжди. І вони готові до розкрадання супервеликих грошей, там, плану Марш. І ось тут, що буде, от якщо, уявіть, будь ласка, що якщо б на місці Зеленського був генерал Залужний, ви вважаєте, що до нього було б гірше ставлення, ніж до Зеленського? Я вважаю, що ні. Тобто, ну, це треба порівнювати. Я вважаю, що от вони це продавили. Вони щось там вигризли. Вони реально вигризли. Але це все для того, щоб врятувати власне життя. Тому що питання щодо неподірваних мостів на Чонгарі і про виведення військ з-під Києва, все одне буде поставлено. Все одне. І вони хочуть... Вони вважають, що переможців судити не буде. Це ще питання. Далі. Підбили. Саміт G7. Формула мира. Формула мира – це красива, от це саме хуспа, і це оці символізм. Ну, всі такі люди, вони нарциси, вони полюбляють символічні такі речі. І насправді оці символи, назви, да, там, пункт незламності, наприклад, да, там, чи що там ще оце, формула миру, ну, у них там багато, є відновлення,
оці всі назви, вони за назвами там може бути будь-що. Але от ті такі гучні назви, вони прикривають щось. І ось ця формула миру, це насправді це купа різних вимог. І ось це не цілісна якась система. Це купа вимог. І цю купу вимог ніхто не може виконати. Ну, це побажання оце. Добре було б, якщо було б те. І от цією формулою миру, вони, тобто купою вимог, вони сунуть на всіх. Оцією хуцпою, оцим тиском, вони їх б'ють всіх цих західних лідерів. І вони, а у тих немає нічого. Тобто на столі більш, крім цієї формули миру і пропонувань від Китаю і так званих третіх осіб у вигляді там Ватикану там, і Ватакану, і чи Південної Африки, більш нічого немає. Насправді на столі лежить тільки одна пропозиція, як було за часів Порошенка. Тоді, коли були перемови, що на мінські переговори, так звані, на столі лежали тільки ці пропозиції мінських домовленостей. І все, нічого не було. А зараз така пропозиція є. І це дуже добре, це круто, насправді. Тому що ми можемо тиснути в різних, Україна зараз тисне на різні кнопки натискає. І ось це, спрацьовує. Тобто оцей напор, оця така Європа, яка там і Сполучені Штати, вони так от сидять і ось щось там думають. А от якби чого не вийшло, тому що вони, за ними стоять виборці. І оці лідери, вони зав'язані на 200%, вони зав'язані від волі виборців. Сьогодні вони є, там президент Макрон, а завтра президента Макрона немає. Сьогодні є президент Байден, а завтра буде якийсь інший, наприклад, Десант. І вони зав'язані на виборців. І от оцей тиск на населення, оцей гучними назвами, він спрацював. Він спрацював раз, він спрацював два, він спрацював три. І зараз він спрацьовує з формулою миру. Це дуже добре. Підбили. Наступне. Індія. Індія – це великий шмат. Я сьогодні буде трохи довше, але я все ж таки скажу. Індія – це дуже великий шмат. Індія – це чинна головна країна, яка допомагає Росії обходити санкції, уникати санкцій. В який спосіб? Вона проковтнула чинну половину нафти, яка з'явилася на ринку після заборони її експорту до Європи. Але вони такі, хитро продумані. Вони тепер експортують до Європи нафтопродукти, які вироблені з російської нафти. І вони на цьому заробляють. І один з пунктів санкційної політики ЄС полягає в тому, щоб заборонити імпорт нафтопродуктів, а більшість нафтопродуктів з Індії йде до Європи зараз, заборонити виготовлені з російської нафти. І тоді економіка стане трохи іншою. Плюс все ж таки можуть відстежувати постачання ціну нафти, яку Індія отримала. І тому дуже важливий проєкт, який минулого тижня Росія оголосила. Це так званий залізнична гілка північ-південь. Вона йде з Росії через Дагестан, через Азербайджан, через Іран, Індію, тобто до Тихого океану, і тоді проблема з танкерним флотом, вона кудись уходить. І оці проблеми з фрахтом, зі страхуванням, це дуже великі проблеми насправді. Що робить Росія? Вона вкладає трохи грошей, там зовсім трохи, 1,3 мільярда євро, вона вкладає в проєкт добудови гілки в Ірані до Азербайджану. І такі ж самі приблизно гроші для добудови гілки між Іраном і Індією. І тоді вони отримують транзит без
судам. Тобто Балтійський шлях їх не цікавить, Чорноморський шлях їх не цікавить. Вони залізницею будуть відправляти нафту до Індії, і все в них буде добре. І ось тут Індія. Індія грає на своєму боці. Росія не змогла взяти всі їхні рупії, тому що рупії – це не конвертована валюта. І почала з них вимагати хоча б юані або дирхами Об'єднаних Арабських Еміратів. А індійці сказали, індуси – ні, у нас немає таких грошей. І що вони зробили? В Росії дуже велика проблема з потягами, з пасажирськими. Вони замовили в Індії 120 потягів. 120, щоб ви розуміли, потягів. Цілісно. Як було там, наприклад, вони замовляли у Сіменса, а тепер вони замовляють в Індії. А Індія де буде брати запчастини, ну ви розумієте де. Тобто на Заході. І таким чином вони обходять такі санкції. І це тільки одна гілочка, та маленька, малесенька. І в цій схемі головним є Ірак, Іран. Розумієте? Іран грає тут панівну роль. І от те, що Зеленський приїхав на саміт Ліги Арабських Государств, я не знаю держав, про що він там говорив, ну, те, що офіційні повідомлення там про формулу миру, там про ще щось, про визволення наших військовополонених, це все добре. Але після від'їзду Зеленського там тріумфального виступу на саміті Ліги Арабських Держав, він поїхав до Японії, а там з'явився президент Асад сирійський, якого туди притягли за вуха, притяг Іран, який вже, ну, до якого ставлення у сунітів, ну, таке собі. Там дві, суніти і шиїти, вони ворогують один з одним. Але тут Іран, шиїтський Іран, він натиснув, і там з'явився президент Азар. Все таке, і вже Ізраїль так напружився дуже сильно. Тому що, якщо Іран матиме повний контроль над регіоном, а він до цього сунеться. Якщо головною темою саміту Ліги Арабських Держав була ситуація в Палестині, то Ізраїлю все недобре. А там, де Ізраїль, там Сполучені Штати. А там, де все інше, там, де Сирія, там Росія. І от ви бачите, все це пов'язане на нас. От що ви там не говорили? А якщо вибухне Близький Схід, мало не буде нікому. І ви ж розумієте, якщо Іран, отримає ядрену бомбу, ото буде веселуха. І для Ізраїлю, і для всіх інших. І на нас це вплине безумовно, тому що там є ще нюанси. І нюанси, зокрема нюанси з Туреччиною. І з Азербайджаном, до речі. Так, цю тему закрили. Далі. Китай. Ще грудня буде. Китай. Китай під час саміту Global 7, він влаштував свій саміт, на якому він себе виставив рятівником країн Середньої Азії. Там, де Росія застрягла в Україні, в Сполучені Штати пішли з Афганістану, з регіону, і їхній вплив там, ну, до мінімуму впав. Ну, цей простір треба кимось було заповнити, і це заповнив Китай. І він там пообіцяв там шалені гроші цим керівникам цих держав, що він буде вкладати в їхні економіки, і все буде в них добре. Головне – збудувати там великий шовковий шлях до Європи і далі. Тобто оце зробити. І цей проєкт в обмін на газ і на нафту, яка там є. Наприклад, з Туркменістану. Наприклад. Ну, тобто це таке. І ще одне. Китай набирає оберти. Набирає. Він вже, попри те, що він там себе поводить у себе авторитарно, це вже все до цього звикли. І те, що відбувається в Синьцзяні, це теж до цього звикло.
Але він вже він робить заяву на світову, на світову, на гравця світового. Тобто дуже багато країн минулого року, навіть минулого року, перейшли на розрахунки в юані. Це мінус гроші в доларі. Тобто це підрив панування долара. Це для Сполучених Штатів це дуже так. Друге, те, що Китай націлений на захоплення Тайваню. А Тайвань – це мекка для виробництва чіпів, які застосовуються всюди. І всіма країнами. Сполученими Штатами, Європою і всіми іншими. Тобто це, якщо Китай вдарить по Тайваню, то Сполученим Штатам до нас вже справ не буде. І що сказав Китай на цьому форумі? Ай-яй-яй, не треба там нічого робити. Ми взагалі засуджуємо те, що проговориться про Китай в на саміті G7. І взагалі те, що там робиться, це антикитайщина. І антиросійщина, до речі. Ну і таку ж саму пісню співає і Лавров, і компанія. Ну, тобто, така от ситуація. І якщо там все ж таки таке ж таки трапиться, то буде погано буде всім. Останнє. Це підбувається про Грузію. Ну, Грузія взагалі. Тобто, країна, яку бомбили, якої немає 20 з гаком відсотків території, яку там регулярно ставлять в позу, яку поставили свого часу в позу, вона тепер роздвинула булки і спокійно йде до Абімхова за допомоги людини, якої не існує в політиці, начебто власника, олігарха, власника партії «Грузинська мрія». Ну і вся така сама ситуація, вона дуже схожа на ситуацію в Угорщині. Тільки Угорщина – це член ЄС і НАТО, а Грузія ще ніхто. Але через Грузію йдуть товарні потоки. В Грузії є дуже великі інтереси в нерухомості російській. Там, я не знаю, скільки сотень тисяч росіян приїхали після так званого там антимобілізаційний рух, щоб уникнути мобілізації. І ці люди грошима впливають на політику. І ось відновлення сполучення з Росією авіаційного і скасування візового режиму для громадян Грузії, це було, ну, таким, це їх просто тупо купили. І те, що відбувається наразі, ну, відсунення від європейського курсу і курсу на НАТО, я не знаю, що буде в Грузії, але все залежатиме, як на мене, все залежатиме від подій в Україні. І ситуація з Тайванем, і ситуація на Близькому Сході, всюди. Якщо Україна переможе, то мало не буде нікому, повірте мені. Тобто тут буде, ну, переділ, переділення буде світ. От така от картинка, ну, неповна картинка, я міг би ще, ну, годинами розмовляти, там, розповідати про це, але, ну, час, вже час, година, 22 хвилини, це дуже багато. Я вважаю, що все на сьогодні все, давайте до наступного тижня, наступний тиждень теж буде дуже цікавим. І розпочався він цими подіями в Білгородській області. І я думаю, що він і далі буде таким самим. І наступний тиждень теж буде таким. От. Ну і в Білгородській області або в Білгородській Народній Республіці треба сказати, що від Гайворона до складу ядерної зброї російської там всього 14 кілометрів. Так що, якщо будуть рухатись у правильному напрямку, я нічого не можу сказати. Я не знаю, може, і Україна стане ядерною державою. Все може бути. Це точно не українська операція, принаймні не операція збройних сил. Це точно. І чи є це розвідувальна операція, я не знаю. Тобто я не можу зараз сказати, ну, але все, що йде на
все, що йде проти хуйла, це і країни великого хуйла, все, все на нашу користь. Так, так що нехай вони там один одного переб'ють. Нехай там Пригожин б'є Шойгу і все таке інше. Там, нехай все буде так, як є. Ну, по заяві ГУР, це операція по встановленню демілітаризованої зони вглиб російської території. Ну, Юсов так, буде. Таке сказав. Я не хочу сперечатися, ну, нехай буде так. Сьогодні ми не знаємо, що там твориться. Ну, це може бути, і ніхто не знає, чим це закінчиться. Але все буде на користь України і на користь нас. Це зрозуміло, і з цим сперечатись ніхто не буде. І на цьому ми сьогодні будемо... Якщо... Секунду. Да. Якщо це не прелюдія до застосування ядерної зброї. Ось так. Тому, давайте так. Наступний тиждень покаже те, що є. Сьогодні ми можемо обговорювати будь-що, тому це події тижня, а не події дня. Я не коментатор, там міжнародної панорами. І на цьому ми сьогодні закінчуємо. Я не Жданов, я не хто там Арестович, Фейкін, чи хтось там ще, хто у нас там розповідає про війну щодня. Я от тиждень. От скажіть, будь ласка, от для вас конкретно зрозуміло, що відбувається, чи ні? От така картинка склалася, чи ні? Для мене зрозуміло. Я особисто, ну, але я дивлюсь з декілька іншого боку, ну це інша справа, і це не моя передача сьогодні. Тому ми сьогодні закінчуємо і дякуємо, Вадиме, що майже півтори години змогли приділити часу нашим глядачам. Дякуємо глядачам, хто нас дивився і змог додивився до кінця. Хто не додивився, буде дивитись у запису. А запис є і на нашому YouTube-каналі, і буде завтра зранку, а може навіть сьогодні увечері у Вадима на Фейсбуці. Тому підписуйтесь, головне, на наш YouTube-канал і на сторінку Вадима, або на сторінку UA Analytics, так? Можна ще й там ще дивитись, дайджести. Так. І читати про всі події. До побачення, все. Я вже перепрошую, в мене тут уже... Все, до побачення. Да, закінчимо. До зустрічі наступного тижня. Слава Україні!